тим, хто може і не може. Всім я зичу, подай Боже, здоров'я міцного, кохання палкого, грошей повні міхи, в дім радості втіхи. Гуляє в нас ковід, вірус, а мені написалося про інший вірус, який і не новий, але дуже поширений і лікується важко. Отже, вірус. Завітав я у крамницю з назвою «Для дачі». Гарна бачу молодиця, продавчиня, плаче. Хтось помер, дитина хвора. Я питаю, чому? Що ні? Тут інший. Ой, на серці щемно. А, той вірус йде на зустріч. Далі я. Вуханець? Що там вірус? Жінка розпач. Залишив коханець. На коханці слід не лила б. І не мала й гадки. Він старіє, втім безсилий. Втратила я статки. Не карайтесь, дайте руку. І дивіться в очі, підморгнув її, нащо муки? Олігарх вас хоче. І подіяв жарт на кралю. Мить просохли сльози. Усміхнулася, а далі ледь не стала в позу. Я до неї прошу, пані, все сприйміть за жарти, а вона... Будеш коханим, гроші маєш, вартий. Гладить голову руками. Трохи нижче, творчо. Відчуваю, що ця дама зніме навіть порчу. Гроші в'яжуться з любов'ю, посміхнувсь Венері. Втім забув, пощо прийшов я. Зиркаю на двері, черга. Двері б'ють ногами, нарід вкупу збився. Хай фортунить, зичу дам, ледве відхрестився. Що добавлю в додатку? Лестиця особа, і як помисла лиш статки, вірус це хвороба. Христос рождається, слави моя, усім. Усім, усім, з Новим роком і з Різдвом Христовим.